Доброго ранку. Служба новин телебачення «Поділля-Центр» продовжує інформаційний день. Сьогодні четвер, 6 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. 142 стаціонарних пункти обігріву створили на Хмельниччині. Про це розповів начальник відділу управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Віктор Овідько. За його словами, в разі різкого зниження температури повітря нижче позначки 10 градусів морозу цілодобово надаватимуть допомогу. Стаціонарні пункти обігріву розгорнуті в усіх містах та райцентрах Хмельниччини. Вони розміщені в приміщеннях навчальних закладів, медичних закладів, закладів соціальної освіти, в приміщеннях автовокзалів, залізничних станцій. Адреси розташування стаціонарних пунктів обігріву можна дізнатися на сайтах обласної та районних державних адміністрацій області. Також в області для реагування на можливі надзвичайні ситуації в зимовий період створено і підготовлено до роботи 20 мобільних пунктів обігріву. Це практично в кожному районі по одному. До них використовуються як сили засобів місцевих органів виконавчої влади, так і головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. У разі ускладнення дорожньої обстановки, ускладнення проїзду, случається на таке, і затори, і все. Для того, щоб надати людям допомогу в місцях, де немає ніяких, так сказати, будівель, ми розгортаємо пункти обігріва в місцях скупчення транспорту, в місцях відстою транспорту, який буде очікувати, поки дорожні служби наведуть порядок на дороги. Створені ці 12 пунктів, 20 пунктів, вони готові до роботи і по команді будуть розгортатися в місцях, визначених розпорядженням голови адміністрації. За словами Віктора Овідька, найпроблемніші ділянки доріг неподалік села Головчинці Летичівського району, так звана ділянка Тещин-Язик неподалік Кам'янця-Подільського, перехрестя на під'їзді до Старокостянтинівського та Шепетівського районів. На кожному пункті обігріву працюватимуть 2-3 людини, в разі потреби залучатимуть додаткові ресурси. «Лінія фронту. Рік 2018». Виставку з такою назвою сьогодні представлять у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це повідомив директор закладу Віталій Савін. За його словами, фотовиставка відбуватиметься в рамках мистецького проєкту «Життя на нулі». На знімках 35-та окрема бригада морської піхоти в Широкіно та Водяному, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейси» та інші фото з передової за 2018 рік. Автор експозиції – військовий кореспондент «Радіо Свобода» з міста Києва Андрій Дубчак. Відкриття виставки сьогодні о 16-й годині. Виставка складається з 60 робіт Андрія Дубчака, які були зняті впродовж 2018 року і показують життя наших захисників на лінії фронту, як вони боронять, а також живуть в цих умовах. За ніч з 5 на 6 грудня, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чинівці та М-12 Стрій-Знам'янка патрульні нетверезих водіїв не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі патруль виявив 3 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 53 виклики. Скарги, за словами прес-секретаря патрульної поліції, стосувалися порушення тиші в нічний час, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейні конфлікти. За ніч патрульні зафіксували в обласному центрі 35 випадків порушень правил дорожнього руху. Водії порушували правила проїзду перехрест, перетинали їх на червоний сигнал світлофора, не виконували вимоги дорожніх знаків, розмовляли по телефону за кермом, не пристібали ремені безпеки та не вмикали показчики повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 7 дітей, 4 хлопчики і 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 2 кг 330 грамів. Сьогодні у Хмельницькому відключатимуть електроенергію. У місті проводитимуться ремонтні роботи. Про це повідомив начальник контакт-центру акціонерного товариства Хмельницького обленерго Іван Лапчанський. За його словами, відключення світла відбудеться з 9 ранку до 17 години на 3 вулицях обласного центру – Академіка Щерби, Володимира Сосюри та Зіньковського. На цьому наш випуск завершено. Наш ефір продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося за півгодини.